your touch alone, lonely time. In time goes by so slowly, and time can do so much all you still more. Last, huh? А мне приятные ребята, они так друг на друга смотрят и вообще. Ну так видно, что любят друг друга. Да. Молодцы. Накочуються. Слухай, те саме. Да, дивися, просто. І динамічна частина буде. Так, а ну, чувак, якщо ти це зробиш, ти будеш в фіналі. Боже,
Оце і талант.